У такому форматі та в такому масштабі турнір відбувається вперше. Загалом змагатимуться 30 спортсменів, по 10 з кожної країни, вік до 22 років. У нас в Ніколаєві чуть-чуть упадок бокса, і ми вирішили зробити такого масштабу турнір. Пригласили дві країни, це Молдавія, Білорусія і Україна, все на рівні збірних національних. В цьому році, звісно, не перші номери, але в наступному будуть перші, не тільки з цих країн. Витоки цих змагань беруть свій початок ще з часів Радянського Союзу, але після 27-річної перерви у 2014-му їх поновили. Цьогоріч турнір організували за міжнародними правилами боксу, хіба що внесли деякі зміни у формат турніру. А саме, бої відбуваються, так би мовити, стінка на стінку. Якщо боксер в першому бою програє, він продовжує движение вперед, он будет боксировать во второй день или в третий день. То есть, поэтому есть принцип стенка на стенку. Украина боксирует с Молдовой, потом Молдова боксирует с Белоруссией, и потом Беларусь боксирует с Украиной. Вагових категорій 10. В усіх збірних по одному представнику кожної з них. Миколаїв на міжнародному турнірі представляють три боксери. В даному випадку це боксер вагової категорії до 49 кілограмів Ільмір Набієв. Весовой категории до 52 килограммов Максим Фатич и боксер весовой категории свыше 91 килограмма Константин Довбищенко. Серед учасників змагань рівень майстерності спортсменів варіюється від початківців до учасників Олімпійських ігор. Чия збірна виявиться найсильнішою, буде відомо вже 25 березня. Олександр Гордієнко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.